На вулиці мінус 3, а тут 20 градусів тепла. Це один із дніпровських пунктів незламності. Будь-хто охочий може прийти сюди. І не тільки, аби погрітись. Він працює при пожежно-рятувальній частині. Тут можна було б навіть жити. Адже пункт повністю автономний. Є світло, тепло, інтернет, їжа та вода. Облаштований засобами для підігріву та приготування їжі, чайником для приготування гарячих напоїв, також забезпечений питною водою і технічною водою. В наявності в нас тут також є чай, кава, сухі каші. Це все в нас тут поповнюється. Аптечка, вогнегасник, генератори та Starlink. У пункті є усе. Навіть зарядки для різних телефонів. А в розетки можна підключати 25 пристроїв одночасно. Подумали і про малечу. Для них розмальовки, цікаві книжки з картинками та навіть м'які іграшки. У цьому році вже на практиці ми зрозуміли, що приходить багато дітей. І щоб їм тут було не сумно, цікаво і вони не боялися, ми вирішили додати в пункт незламності іграшок. Все-таки пожежна територія пожежної частини, пожежна тематика. Вирішили розмістити каски, щоб і діти в них і фотографуються постійно, їх тут одягають, носять. Загалом в області таких пунктів 67, у Дніпрі – 16, каже речник ДСНС Дніпропетровщини. 42 – це мобільні пункти на базі ось таких от наметів, та 25 таких пунктів на базі пожежно-рятувальних підрозділів. На сьогоднішній день усі 67 пунктів незламності функціонують вони цілодобово. Скільки потрібно місту пунктів незламності та що має бути усередині? Ми запитали у дніпрян. Має бути електроенергія, якісь генератори на випадки відключень. Можливо, місця, де можна відпочити, трохи полежати. Тепла гаряча вода, чайники, обов'язково чай, щоб зігрітися. Не знаю, має в кожному районі бути декілька, ну, мені здається, 15, щоб точно всім вистачило. Дуже повинно багато бути цих закладів в місті. Навіть пункти обігріву повинні бути, щоб люди, які зараз холодно, люди, які там знаходяться, могли трохи відігрітися, заряджати гаджети. Ну, хоча б в кожному районі. А що там має бути? Тепло, світ. Обов'язково, мабуть, там гаряче питьє, може бути, аптечка повинна бути, може бути, там навіть якісь одеяла согріваючі. Що має бути? Напевно, щоб зарядити телефон, щоб лікар був. Чай, тепло. З листопада до пунктів незламності звернулись 68 жителів Дніпропетровщини. Це значно менше, ніж минулої зими. У 2022 році під час блекаутів саме цей пункт незламності одночасно перебувало більше 100 осіб. І люди постійно заходили, і тут майже протиснутися не було. Та речник ДСНС закликає відвідувати пункти незламності не лише у критичних ситуаціях. Двері відчинені навіть для тих, хто просто бажає відпочити та випити гарячого чаю. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».